За традиційним фотоарт нас чекають багато смаколиків, розваг та друзів. 14 грудня львівський офіс компанії DataArt проводить свято для дітей. Тут зберуться діти усіх вікових категорій, адже для кожного знайдеться своє заняття. Всі діти поділяться на три групи. Для наймолодших будуть аніматори та дитяча кімната. Більш старші роблять новогодні ігрушки на майстер-класі. Самі старші можуть почувствуватися в ролі журналістів. Вони напишуть свій справжній сценарій для першого відеозновлення. Тут є багато фотозон, і ви можете самі обирати, яку фотографію хочете зробити. В кінці свята всі отримують подарунки. Після всіх випробувань на знесилених дітей чекає смачна перерва з бургерами та піцею. Хотелось бы пожелать участникам этого праздника новогоднего настроения и всего наилучшего. Поздравляю всех с Новым годом!